Ми, шановні військовослужбовці, приїжджали до вас з малюнками від наших дітей, де було чітко написано «Повернись живим». Ми були в багатьох місцях, де ви несли службу, несли захист вітчизни нашої. Визначення місця ППД на Херсонщині для вас особисто і кожного має бути як другою домівкою. І сьогодні ви заступаєте в такі цивільні такі відносини, скажімо, не військові, а цивільні. З зони проведення операції об'єднаних сил вийшла славетна 57-ма окрема мотопіхотна бригада до пункту своєї дислокації населеного пункту Новокаховка. Ця бригада сформована 4 роки назад. Вона з перших днів встала на захист наших кордонів і виконувала свої бойові завдання. Брали участь спочатку в антитерористичній операції, потім в операції об'єднаних сил на сході України, а також військовими частинами, підрозділами Збройних сил України. Ми повернулися з зони АТО недавно. На щастя, нам дали вже місце ППД. Ми дуже раді. Надалі готові захищати свою Україну. Спасибі вам, хлопці золоті, що ви захищаєте наше мирне небо, захищаєте наших діток, які сьогодні також прийшли вітати вас. І бажаємо вам від нашої гімназії всього найкращого, здоров'я вам і сили перебороти цю всю біду, яка навалилася на нашу державу, і з перемогою повернутися всім живими. Нашим захисникам, які нас захищали весь цей час, які ради нас зражалися, щоб нам допомогти. Якщо б вони їх не було, нас теж би не було.